В Кремлі паніка. Ніхто не може зв'язатися з Путіним. Так він же ж записував відеозвернення. Він просто в бункері глибоко. В нього, певно, Google не працює. Там тільки 25% користувачів зараз мають інтернет. Просто немає з ним зв'язку. Нічого страшного. Кисеньше перевірте і подивиться в стіл. Там має пістолет з одним патроном лежати. Дуже важлива деталь. Не давайте йому патрона. Над Білгородською областю щось знову також гучно. Щось відбувається. Часть російських десантників відказалась виходити проти Вагнера. Ну, правильно, нашу їм то. Вони якби цей жити хочуть. Появилась інформація, що кілька частей, в тому числі 45 та бригада, відказались вийти із казарм проти Вагнера. Кстати, в ВДВ всегда симпатизировали пригожену. Mm. правильно сидіть. Сидіть там. Ага. Пробки в Ростові. А чого ви вдома не сидите, я не можу зрозуміти? А, яка зараз година в Москві? У них вже на три години більше, якщо я не помиляюся, то відповідно ну, вже би, якби мали б вдома сидіти. А, і ті, хто стоять в заторах, ну там у нас типа затор, а, і пишуть, ну і чого стоїмо, хто знає, пишуть, і довго це дійство продліться. В честь оркестра, як я зрозумів, в честь чого воєнні перекрили двіження камазами, все загородили. Так нічого не відбувається. Соловйов викладав, подивіться відео, там взагалі пусті дороги, нема ніде ніхто. Зайдіть в телеграм-канал до Соловйова і подивіться, ну не видумуйте, ну чесне слово. Ви ще скажіть, що ви своїми очима дивитеся на затори. Ну, чесно. Ну, вам телевізор для чого? Зайдіть, подивіться туди. Телеграм-канал Соловйов для кого веде? Для вас. Мозг включіть. Казанський щось пише, давайте почитаємо Казанську. Популярний телеграм-канал, близький к спецслужбам РФ, сообщає, що часті відмовляється подчинятися Шойгу, а в Кремлі паніка. І він каже, що в лютому 2022 року цей канал. Десь за добу э, повідомив про те, що буде повномасштабне вторгнення. Так, от що пише цей самий телеграм-канал? Оце який ВЧК ОГП... ОГПУ». Руководители Минобороны вещают из какого-то своего бункера. Путин, видимо, в своем ФСБ призывают вагнеровцев сдаться. Интересная система управления РФ. По сути, страна в данную минуту под управлением ФСБ РФ. Везде страх и растерянность. А чего вы так растерялись? Вы, как первый раз у вас госпереворот, честное слово. Ну, не первый же. Да? Появилась информация, что несколько частей, в том числе 45-я бригада, отказались выйти из казарм против Вагнера. В московском регионе интернет замедлен, на 25% могут и вовсе отключить. Источник говорит, в Кремле паника, никто не может связаться с Путиным. Переверте будь ласка, под столом пистолет. И джиет там витря в том бункере?